Докладніше про ситуацію на східному фронті. Далі поговоримо з Володимиром Назаренком, бійцем батальйону «Свобода» Нацгвардії. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Володимире. Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Слава Україні. Героям слава. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як почалася ця доба, яка взагалі ситуація зараз на східному фронті? На жаль, доба вже котрий день, тобто складно викормити, там відокремити, якщо говорити загалом про східний напрямок, мало чим відрізняється, тому що максимальна динаміка, максимальне напруження, концентрація, ворог продовжує активні дії, активні обстріли, продовжує пробувати в тому числі просуватися. Дуже-дуже насправді велика динаміка того, що відбувається на багатьох напрямках і східного фронту, і загалом лінії розмежування. Щільність вогню противника надзвичайно висока, повторююсь, але сили оборони завдають величезних втрат. Зокрема, от тільки вчора ми побачили, як одна, знаєте, на вчорашній, на сам кінець дня, побачили, як велика група піхоти йшла, нанесли по ним ураження із артилерії, з мінометів, вони там і лишилися. І доволі часто буває таке, що ми бачимо, як ворог пересувається, вони там дуже погано маскуються і, повторюсь, завдаємо втрат ворогу дуже-дуже великих. Тільки там, якщо казати, один там маленький напрямок, не хочу називати який конкретно, загалом східний напрямок. І, повторюсь, ворог продовжує нести величезні втрати. І наші Збройні Сили мають успіхи, наприклад, от Нескучне, Благодатне, Сторожеве та Макарівку вдалося визволити нашим захисникам на Донеччині. Поділіться інформацією, де ще маємо, якщо можете, де ще маємо тактичні успіхи? Ті новини, які ми спостерігаємо з відкритих джерел або з закритих, в тому числі джерел, ми вітаємо наших побратимів зі Збройних сил України, з Національної гвардії, які просуваються, які звільняють кожен метр української землі, кожну посадку, просуваються кожну хату, кожне село, кожен населений пункт. Ми вітаємо зусиллями, розуміємо, що це дається героїчними, надзвичайно важкими зусиллями. І ми робимо все можливе, кожен на своєму місці, як і солдати в окопах, так і артилерія робить все можливе для того, щоб пришвидшити звільнення всіх наших територій. Зокрема, от артилерія 4-ї бригади Національної гвардії батальйону «Свобода» робить все можливе для того, щоб знищувати ворогів якомога швидше, якомога більше, ніж вони встигають поповнювати свої втрати. Ганна Маляр зазначила, що минулого тижня були дуже важкі бої біля Бахмуту, але на лівому фланзі нам вдалося просунутися на 1,5 кілометри, на правому фланзі більше, ніж на 3,5. Що це взагалі означає? Це говорить про те, що ворог повністю втратив ініціативу. На жаль, ворог, я повторюсь, продовжує пробувати завдавати ударів, пробувати якісь вести на окремих напрямках спроби просуватися. Але загалом ініціатива за силами оборони на багатьох і багатьох напрямках. Тобто українська армія, сили оборони мають перевагу в тому, щоб завдавати удари таким чином, щоб ворог втрачав якомога більше своїх сил, своїх засобів, своєї живої сили і був змушений або відступати, або просто не встигав підводити резерви для того, щоб поповнювати втрати на передових позиціях. Але, на жаль, просування українських сил оборони вдається доволі складно і, повторюсь, зусилля, надзвичайно важкими зусиллями дається кожен метр, кожні 100 метрів, кожна посадка, але це означає, знову ж таки, те, що перевага за силами оборони. Пане Володимире, ще одна така дуже цікава історія. На тимчасово окупованій частині Донецької області продовжують фіксувати бунти серед мобілізованих російськими окупантами ув'язнених, які дезертують із фронту. Що вам відомо про це? Чи багато взагалі таких випадків?
Кожен тут займається своєю задачею, тобто це вже більше треба питати у розвідників, у спеціальних служб, які займаються збором цієї інформації, які мають певні інформації там з тилів ворога. Ми те, що бачимо в приціл, те, що бачимо, як, ну, я як артилерист бачу в приціл квадрокоптера, ми бачимо єдине, ну, активне просування, величезні сили противника, і по ним регулярно відпрацьовуємо. Я можу єдине, що сказати, що нашій бригаді, 4-й бригаді Національної гвардії, треба ще більше артилерії, ще більше боєприпасів, як, в принципі, і кожному підрозділу, тобто артилерії, вогневих засобів, в принципі, зброї не буває замало. Але те, що ми бачимо, повторюсь, ворог несе величезні втрати, постійні медиваки, постійні, ну, те, що ми знаємо, не хочу розказувати звідки, але ну, ворог змушений на багатьох напрямках відчувати величезний дискомфорт. І для мене не дивно те, що відбуваються якісь бунти, якісь серед низькомотивованих, серед низькодисциплінованих частин армії окупанта відбуваються якісь бунти. Для мене це не дивно, адже ворог до них ставиться як до, не знаю, для них людина, для них їхній солдат, орк, це дешевше, ніж за боєприпас, дешевше за якусь бронетехніку, вони не жалкують, не цінують, тому, відповідно, і втрачають ініціативу, і на багатьох напрямках, повторюсь, несуть величезні втрати. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня, бережіть себе. Це був Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії.